Зміни до рішення про бюджет Сміли на 2024 рік вносили у зв'язку із перерозподілом трансфертів із обласного бюджету та бюджетів інших територіальних громад. Відповідно до рішення Степанецької сільської ради, у нас збільшуються інші субвенції в сумі 573 тисячі 400 гривень. І відповідно ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення для надання одноразової матеріальної допомоги на придбання або будівництво знищеного майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Таке ж є рішення тільки виконавчого комітету Канівського виконавчого комітету, і вони нам спрямовують 900 тисяч гривень. І теж збільшується бюджетні призначення, а саме інша субвенція з місцевого бюджету, відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації в сумі 250 тисяч гривень, і ці кошти збільшуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення, а саме за напрямком використання – це виплата матеріальної допомоги пораненим особам внаслідок ракетного обстрілу в розрахунку 50 тисяч гривень на особу і 100 тисяч гривень членам сім'ї, яка загинула. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації, в нас збільшується інша дотація з місцевого бюджету, а саме в сумі 79 тисяч 114 гривень. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управлінню освіти, молоді та спорту на компенсації оплати комунальних послуг, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. Перерозподіляють бюджетні призначення і відповідно до звернень головних розпорядників коштів. Також в проєкті рішення заплановане поповнення програми підтримки Збройних сил України коштами із резервного фонду. Другим пунктом у нас перерозподіл бюджетних призначень відповідно до звернення головного розпорядника управління освіти, молоді та спорту. І одним із пунктів – це є збільшити бюджетні призначення виконавчому комітету на програму підтримки Збройних сил України в сумі 5 мільйонів гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень по резервному фонду. Виникли певні потреби і у допомозі місцевому підрозділу тероборони. Тож будуть шукати можливості, і члени бюджетної комісії зберуться ще раз до сесійного засідання.